Це новий туалет біля ЦУМу. Його відкрили місяць тому. Будівництво тривало з 2015-го. Плата за вхід стандартна для міста – 3 гривні. Розрахуватися можна як готівкою, так і карткою або за допомогою PayPass. Відвідувачка вбиральні Марія каже, кабінок тут багато, встановлені і сенсорні крани. Чисто, в принципі, все є, мило є, вода є, туалетний папір є, все ідеально. Кафешки зачинені, а куди ходити в туалет? Дуже-дуже актуально зараз на цей час. Наразі у місті працюють 8 громадських вбиралень – на Валу, біля Катерининської церкви, драмтеатру, молодіжного центру, ЦУМу, на Золотому березі, у Центральному парку культури та відпочинку. Вбиральня у Березовому гаю поки що закрита, вона працює лише у теплий сезон. Ми її ще не відкривали, бо там міняємо щотчики, постачальна води, воно було десь зроблено неправильно, зараз переробляє водоканал все, і ми будемо її запускати. Там вона безкоштовна. Немає плати на вході й до туалету у міському парку культури та відпочинку. У вбиральні відсутній туалетний папір та мило. Можна заходити. Ну, звісно, желательно в лучше. Вбиральня біля Катерининської церкви платна. Нам сюди і мер приходить. І він може заходити і не раз. Якщо гіди, що іностранців приводять, ведуть к нам. Розрахуватися можна лише готівкою, через те, що у підвальному приміщенні поганий сигнал, пояснює прибиральниця, за сумісництвом касир Ірина Шурубенко. Вона працює тут 9 років, зарплата мінімальна. Багато людей, і кожен зі своїм характером приходить, кожен зі своїми умовами, от цими, розумієте, і починається, допустимо, того не устраює, того не устраює, чому платний. Ну, я вважаю, що лучше пусть платний туалет буде, чим, допустимо, буде такий, щоб зайти в нього нельзя. Ірина каже, найбільше щодо ціни обурюються пенсіонери. Якщо людина прийшов і нету грошей, говорить, ну нету у мене грошей. Ну пропускаємо, як говоримо, ну йдіть, ну що чоловіку робити? Жителі міста про громадські вбиральні кажуть так. Я туди зайти з дітям не можу, я дитину не залишу на зверху. Вдоль дороги на каких-нибудь небольших переулках не хватало бы маленьких туалетов, таких банально, как возле драмтеатра. Там отличный туалет. Поэтому это надо разговаривать с главным архитектором города скорее и решать не просто жителям, а именно людям, которые на этом специализируются. Места их не выстачает, Красный мост их нету. Шерстянка, ну, куча таких. Я так думаю, що, в принципі, громадські вбиральні мусять бути доступні. І вони мусять бути не тільки платними, але й безкоштовними. Громадські вбиральні у Чернігові нерентабельні, каже Микола Гоголь. Доходів з людей, які заплатили за громадські вбиральні, майже 380 тисяч гривень за рік. З бюджету міста виділяється приблизно десь 1,5 мільйона гривень. А витрати на громадські вбиральні – це 1 800 000 за рік. Встановлювати нові громадські вбиральні та реконструювати старі цього року не планують, сказав керівник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. Юлія Кулик, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.